Далі, друге питання, яке теж всіх хвилює. Чи буде локдаун у січні? Давайте чесно, зовсім уникнути локдауну буде дійсно дуже складно. Його ймовірність в січні існує, вона не мала. Але я доручив уряду наступного тижня повідомити вам завчасно, детально, чітко, коли буде локдаун, який його чіткий формат, вичерпний перелік усіх карантинних заходів, тож ні для кого це не буде сюрпризом. Це я обіцяю. І не за тиждень, як передбачено законом, уряд повідомить, а набагато раніше. Плюс, ймовірний локдаун в січні не означає, що вам треба скасувати заплановану відпустку, здавати, кому це треба, здавати авіаквитки для громадян України. Державний кордон буде відкритим і для виїзду, і для в'їзду. Рухаємось далі.